Ну а ми продовжуємо. Тепер, звичайно, святкуємо і вітаємо всіх причетних. До нас долучилися Віктор Голумбівський, полковник, начальник відділу інформаційної підтримки іміджево-видавничого центру Національної гвардії України, а також Олексій Мазепа, підполковник, офіцер управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Вітаємо вас! Ось так бачимо справжні чоловіки. Це і красиво, звичайно, як завжди, візуально. Ну і головне, це той дух, який є в українській армії, що ми бачили в сюжеті, про що ми говорили і зараз під час цього сюжету. Ну і те, що відбувається і на сході України, як бачимо, на півдні тепер не лише сухопутно, не лише в небі, але й в морях. Отож, що ж для вас таке, почнемо так загально, ось цей день, так, який, можливо, ще 5 років тому більшість українців серйозно не сприймало, будемо відверті, скажімо, ну там же ж у нас є 23, навіть не лютий, 23 февраля, як любили казати, але зараз у нас є ось повноцінний, справжній, героїчний день Збройних сил України. Тож вітаю, по-перше. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дуже приємно, що запросили. Ну, я почну. Я, дозвольте, від себе, від всього особового складу, від командування Національної гвардії України долучитись до всіх гарних і добрих вітань і побажань. І в особі Олексія я хочу побажати і передати слова, теплі слова підтримки всім хлопцям, від солдата до міністра оборони, всіх, хто боронить Україну, всіх, хто стоїть на захисті і кордонів, і все робить для того, щоб врешті-решт ми перемогли. Дуже важко, зрозуміло, сьогодні усім, хто знаходиться там на передньому краї. Хлопці, тримайтесь. Все у нас вийде, у нас буде спільна перемога. Ми, Національна гвардія України, завжди буде підтримувати Збройні Сили України. Ми завжди будемо працювати разом. Щастя, здоров'я родинам, всього самого найкращого, дорогі ветерани, всі, хто сьогодні вже не служить, але проходив службу в Збройних силах України, також самі-самі теплі слова вдячності за той труд, який всі роблять. Нехай щастить і хай буде перемога. Ой, так, такі слова, що я вже зараз вже не можу в місці, в мене щиро, очі, бо, чесно. Це щиро, бо кожного для нас Збройні Сили, у кожного з нас, у мене особисто є брат, такий, який також проходить службу в Збройних Силах. У кожного нас багато чого об'єднує, не тільки, скажімо так, ну, в плані дружби, спільної роботи, але і в биту, і на службі ми завжди поруч. Ну, Віктор, хочу вам подякувати за привітання від усіх наших військовослужбовців. По-перше, ще й в тому, що підрозділи Національної гвардії разом з нами виконують завдання на сході нашої країни, тож можемо сказати, що і ви причетні до цього свята як захисники. Але хотів би вас трохи виправити, бо 6 грудня – це не зовсім той праздник, про який ви казали, який був 23 лютого. Те свято, яке було колись 23 лютого, як так званий День військової армії, Совєтської армії і військово-морського флоту, це свято у нас відмічається трохи по-іншому, воно зараз називається День захисника України, і ми його святкуємо 14 жовтня. А 6 грудня – це безпосередньо День саме Збройних сил України, який ми святкуємо вже 27 років поспіль. Я маю на увазі, як людей, які служили, так? Не лише там, як день чоловіків, там, коли там тривали шкарпетки, а саме людей, які були в армії, або навіть ті, хто готові, якщо там, боронь Боже, так буде ось це зло розширюватися, звичайно, не дай Боже, кордоном України, і щоб всі ті, хто готові не тікати, а стати і дати гідну відсіч ворогу. В цьому контексті. Ну, я вас розумію, але кажу, в цьому контексті це саме 14 жовтня. А от те, що ми святкуємо сьогодні, це той день, коли було вирішено, ну, офіційно визнано, що в Україні з'явилися Збройні Сили України. І от вчора були в нас урочистості в Генеральному штабі. Багато військовослужбовців отримали і нагороди, і дострокове звання, і грошові премії, але ж, звісно, ці урочистості на тлі того, що у нас триває військовий конфлікт з Російською Федерацією, вони, ну, набагато менше. Ми розуміємо, що в нас є свята, так, ми вітаємо всіх і вітають хлопців, які знаходяться на передовій, але жодним чином не потрібно розслаблятися, ми про це дуже добре розуміємо, і ми готові до того, що росіяни можуть вчинити, ну, чергову провокацію чи
навіть посилити ескалацію на сході держави. Особливо у світлі того, що ми всі бачимо, те, що відбулося і в Керченській протоці. Якщо встигнемо, звісно, ми поговоримо про це, але цікаво ось провести паралелі. Звісно, що ви не перший рік в лавах Збройних сил України, так і Національної гвардії України. І ще до того, як розпочалося те, що, ну, скажімо, прямо є війною. Ось як змінювалася саме українська армія, якщо провести паралелі з тим, що було 4-5 років тому і те, що сьогодні. Окрім, звісно, такої красивої модернової форми, що ми бачимо зараз візуально. Ось саме за духом, за якістю, за тим же престижем, скажімо. Ну, я хочу сказати на особистому досвіді, який в мене є. Я перший раз попав на схід нашої країни ще в травні 2014 року, після того, як ми вийшли з анексованого Криму. Тобто до всіх цих подій я служив на території Автономної Республіки Крим. Угу. То найважчий період був саме початок 2014 року, коли ми навіть не розуміли, що відбувається, і ми не зовсім були до цього готові. Я пам'ятаю очі тих хлопців, які стояли на блокпостах навколо Слов'янська, які були розгублені, тому що, ну, ми фактично були сліпі, ми не мали навіть елементарних там тепловізійних приборів, якихось приборів нічного бачення. Ми були не дуже добре озброєні, тому що те, що озброєння в нас було, у нас здебільшого весь цей час зберігалося на складах, ну і особливо це стосується військової техніки, її технічний стан був не зовсім в задовільному стані. І я можу сказати те, що відбувається зараз. На даний час ми маємо добрий вже військовий досвід, ми маємо за спиною вже наш військовий резерв тих хлопців, які вже виконували завдання захисту держави, але зараз живуть своїм звичайним мирним життям, але в будь-яку мить вони готові залишити свої домівки і піти на схід країни, захищати нас. Тобто ми розуміємо, що в нас вже є яка, ну, підтримка і ті люди, які готові підставити плече. Ми маємо як новітні зразки озброєння, яких, на жаль, не дуже багато, як би хотілося, але ми маємо досить багато того озброєння, яке зберігалося свого часу на складах, яке пройшло ремонт, яке пройшло модернізацію. Так, проблем ще достатньо, ще, ну, як би, достатньо є роботи, яку потрібно зробити, але на сьогоднішній час це зовсім інші збройні сили. І це дуже добре доводять навіть участь наших військовослужбовців в різноманітних закордонних навчаннях, коли підрозділи збройних сил повністю ламають всі ті сценарії, до яких привикли наші товариші чи наші колеги з НАТО, коли підрозділ українців, який там за задумом навчань повинен там був просто, ну, зіграти роль поганих хлопців, і як в них там завжди там загинути на прикінці першої доби, на протязі 2 тижнів просто руйнує всі плани. І от зараз підрозділи 24-ї механізованої бригади, піхотинці знаходяться в Німеччині на навчаннях комбайн Резолв. Військовослужбовці Національної гвардії в групі з нашими колегами, от саме сіміками, знаходяться на цих навчаннях. Групи цивільного співробітництва зараз перебувають. І я вам скажу, що навіть, ну, наші настранні колеги, вони фіксують, що у нас є вже у нас є чому вчитися. Знаєте, це настільки делікатна тема, що ми навіть трошечки шаріємося, які запитання задавати вам. Ну, тому що багато що хочеться запитати, але часу... І болючі запитання є. Але все ж таки сьогодні свято, і хотілося б дізнатися трошечки про образи та історичні символи, які ви використовуєте для розробки атрибутів військової форми і нагород. Ну, Тетяна, як дівчина, звичайно. Тим більше, коли бачиш такі шеврони, нашивки, це все красиво. Розкажіть трошки про... Те, що ми на сьогодні маємо, да, з геральдики. Так, щоб люди розуміли і вірно трактували. Ну, по-перше, якщо ми це питання зараз будемо трошки обговорювати, треба зазирнути трошки в історію. І почати її треба з початку 90-х років, коли відбувся розпад Радянського Союзу, і Україна здобула незалежність. І, звичайно, що то військо, яке було на території України, той радянської армії, воно частина трансформувалася в українську армію, в українські збройні сили, в ту першу національну гвардію, яка існувала. Але ознаки, атрибутики залишились. Майже, ну, трошки змінилась форма, але зірочки, які на той час були, майже нічого не змінилося. Навіть вигляд форми змінився лише колір. Колір, да.
І не в багатьох тоді, на мій погляд, бо ми з Олексієм належимо до покоління, скажімо так, офіцерів, які не застали службу в радянських часах, а ми прийшли вже, коли Україна здобула незалежність, закінчували вищі військові навчальні заклади вже у незалежній Україні. І, скажімо так, той дух радянської спадщини, він також передавався через форму. Бо форма – це ознака, це є елемент належності до країни, до особливостей історичних, ментальних. І вона несе в собі ці ознаки, вона дає можливість ідентифікувати себе як громадянина своєї держави. А та форма, яку ми мали на той час, ну, я не зроблю якоїсь таємниці, ми навіть курсантами ще донашували форму радянських часів. Яких на складах було дуже багато, складах, звичайно, да, і тільки вже десь під випуск, наприкінці вже навчання, ми тільки отримали тоді, ну, на той час це вважалася сучасна форма, камуфляж перший. От, для нас це було щось таке неймовірне, ми ще в сапогах ходили. От, тому форма, вона дійсно має велике значення. А вже, з, ну, скажімо так, з початком, війна, початком бойових дій на Сході, вже коли і Збройні Сили України, і Національна гвардія України переходила на нові рейки, рейки реформування, звісно, перший з елементів – це був саме однострої. І наші однострої, вони, ну, відрізняються, камуфляж і однотонний Відрізняється лише кольором, але якщо подивитися, навіть тканина, вона ідентична, бачите? Давайте всі зараз елементи. Шеврони можемо, наші оператори, ближче взяти, тому що, ну, це треба побачити. Ось у Олексія такий тризуб дуже цікавий, це саме, який використовується Збройними силами України. Ну, раніше в кожного виду Збройних сил в нього був шеврон власного кольору. Наразі цей шеврон замінено тризубом, і також ці тризуби, вони мають різні кольори і різний фон. Тобто, ну, в мене шеврон, який позначає те, що я належу до Генерального штабу. Ну і бачимо те, що традиційні погони, так, вони в цьому камуфляжі по центру, так, знаходиться? Так, вже в радянські часи погони були, ну, вони ще десь дещо залишаються в деяких країнах, погони на плечах, але вже в нашій формі погони, різні, які відрізняють військові звання, вони розташовані. Це стосується польової форми. Польової форми. В повсякденної форми погони залишилися, як вони були. Парадна повсякденна форма, погони залишаються. І плюс те, що ви бачите, тобто кожен цей шеврон, да, його можна абсолютно спокійно зняти, тому що от таким чином змінити. І все. То для чого це робиться? Для того, що коли виконуєш завдання на передньому краї, коли виконуєш завдання в районі проведення операції об'єднаних сил, то розпізнавальні знаки необхідно знімати для того, щоб не давати, ну, лишній, скажімо, привід для того, щоб ворожий снайпер працював саме по тобі. Цікаво також все ж таки пройти до більш практичних речей. Як ви оціните зараз ту молодь, так, тих хлопців, які стають до лав Збройних сил України? Ми бачимо, скільки є героїв, молодих хлопців, в тому числі полеглих, яким навіть і 20 років не було, там і кіборги, і всі ті, хто як там на півдні, так і на сході України ставали до лав української армії. То як можна оцінити саме ось цей прихід нового покоління? Ну, в цьому новому поколінні воно, можна так його умовно поділити навіть на три таких прослойки. Ті, хто хочуть йти в армію, бажають йти в армію, і ті, хто розуміють, що відбувається в країні і державі, вони бажають стати на захист цієї держави. Ті, хто позиціонують себе як байдужі, тобто мені не цікаво, що відбувається в країні, я, типу, живу своїм життям. І є ще така категорія людей, молоді, яка каже, це не моє, я туди не піду, я не хочу цього робити. Ну, на жаль, це було в усі часи, але можемо констатувати те, що оця сама перша прослойка, перша частина молоді стала набагато більше. Тої молоді, яка дійсно хоче піти до лав Збройних сил, тої молоді, яка розуміє, що цю державу треба захищати, і вона розуміє, що якщо вони цього не зроблять, то вони залишаться просто без рідних домівок. І я вам скажу, що навіть
Дуже багато такої молоді мешкає в Донецькій і Луганській областях, і Віктор мені це підтвердить. Тому що нас, на жаль, ті всі роки незалежності, яка була, нас умовно поділяли на кілька частин України. Угу. Да? Тобто розділяли на Західну Україну, на якій начебто там патріоти, бандерівці і все таке інше. Хоча я вам скажу, що більшість якраз молоді Західної України каже, що воно мені не потрібно. До мене, якщо прийдуть сюди, то я щось буду робити. Поділяли на Східну Україну, яка всі вважали, що там живуть суто російські люди, російськомовні. І коли от ми в 2014 році приїхали на Донбас його захищати, то для мене також це було несподіванкою, коли місцеве населення дуже часто зверталось на українській мові, особливо це стосується невеличких населених пунктів. Да. Дуже багато. Ну і все ж таки збільшується кількість тих людей, які хочуть захищати свою Україну і готові стати на захист своєї землі. І давайте наостанок з побажаннями найкращими для всієї нашої країни. Зрештою, розповімо там про подальші плани вас як представників цивільно-військового співробітництва і Збройних сил України, і Національної гвардії України. Ну, я скажу, що я дуже щасливий, справді, що доля мені дала такий шанс очолювати цей напрямок, це саме цивільне військове співробітництво, і працювати разом з управлінням цивільного військового співробітництва Збройних сил України. За майже 2 роки у нас дуже багато і спільних проєктів, є окремі проєкти, де і Збройні сили, і ми, як Національна гвардія, ми виконуємо там свої завдання, відповідно, в рамках своїх завдань. Але є у нас багато спільного, є проєкти, які вони зорієнтовані в більшості на схід. Звичайно, на схід. Це підтримка місцевого населення. І що стосується наших планів на ближче, це буквально 9 грудня у нас 2 групи. Одну буду очолювати я. Ми в відрядження на схід до Дня Святого Миколая. У нас другий рік поспіль проводиться така акція. Вона має назву «Гвардійська родина тобі Україна». Ми їдемо з вітаннями до дітей, навчальних закладів, школ, інтернатів, соціальних служб. Ми веземо дітям подарунки, які збирали наші військовослужбовці Національної гвардії України. І в цьому році дуже приємно відмітити той факт, що долучились до нас і школи, і громадські організації, і волонтери, і представники бізнесу. Тобто вони знали, що у нас ця акція буде відбуватись, і долучились, і такий потужний у нас такий буде десант новорічний. Дітей треба вітати, звісно, бо це також маленька підтримка, але це крок у майбутнє. Що стосується, крім всіх проєктів, які у нас в Національній гвардії за напрямком сіміків цивільного військового співробітництва існують, ще у нас є дуже потужна міжнародна підтримка. Національна гвардія України співпрацює з Латвійською республікою, Збройними силами Латвійської республіки, і також 15 грудня буде доставлений черговий гуманітарний вантаж на схід. І нам дуже приємно, що західні партнери, вони приділяють дуже увагу, нас підтримують, підтримують місцеве населення. Це чудово, що у нас є така можливість допомагати людям. І ми, як і Національна гвардія України, і Збройні сили України, будемо все робити для того, щоб люди відчували підтримку. Це дуже головне в наш чудово, час. Чудово, чудово. Дуже кілька слів вітання, бо вже зовсім немає часу. Ну, давайте ми тоді закінчимо дійсно це все на такій святковій ноті. Ми дякуємо вам усім за привітання. Від себе хочу також привітати всіх військовослужбовців Збройних сил України і тих, хто має до цього якісь відношення з нашим черговим святом. Міцності духу нам, здоров'я, наснаги, ну і, звісно, перемоги. Дякуємо дуже і пану підполковнику Олексію Мазепі, і пану полковнику Віктору Голомбівському, що приєдналися до нас. Продовжується Київський ранок, звичайно, з вітаннями найкращими всім українським військовослужбовцям.